Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про евакуацію із зони проведення операції Об'єднаних сил. З нами радниця голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Тетяна Губа. Тетяна Петрівна, я вас вітаю. Власне, перше питання. Цими днями Україна святкує День захисника. Що для вас означає це свято? Знаєте, для мене це свято всієї нації України. Тому що в 2014 році всі показали, що Україна незламна і непереможна завдяки тому, що українці об'єдналися, і не тільки українці, а хто і проживає на території України, а так люди, які і приєдналися до нас. Але й водночас це для мене велика туга за тими захисниками, які віддали своє життя. Як ви, власне, святкуєте цей день, оскільки свято достатньо нове? Ми пам'ятаємо, що було 23 лютого, зараз 14 жовтня. Ну, по-перше за все, я відвідую і привітаю поранених, які лікуються в наших цивільних закладах. І також відвідую, поспілкуюся з тими, хто у військовому госпіталі. А там надалі ще буде залежати від ситуації. Ну, от ми визначили таку тему, як евакуація із зони бойових дій на Донбасі. Власне, якщо повертатися в 2014 рік, ви пам'ятаєте, коли особисто для вас почалася війна? Так, дійсно, я пам'ятаю, тому що на той час я працювала першим заступником міського голови міста. Тоді був ще Дніпродзержинська міська. І як перший заступник я була згідно посади ще й головою призивної комісії. Якраз ці всі дні, я їх ніколи не забуду. По-перше, це було на 10 днів, коли хлопці призивалися в військкомат і відправлялися на, скажімо так, навчання. А потім ще на той самий 10-й день, коли вони вже мали бути останній день, вийшов наказ про демобілізацію. Спочатку так звучало, там 45 діб і так далі. З цього у мене це все вже фактично, скажімо, почалося, коли я безпосередньо в цьому приймала участь вже сама. Ну, а як, чим займалась тоді, у ті роки, я так розумію, це березень, це квітень 2014 року, Дніпродзержинська, зараз Кам'янська міська рада. Власне, чи не було такого відчуття воєнного стану, оскільки у Дніпрі, тоді Дніпропетровську, в обласній адміністрації, ми пам'ятаємо ті настрої, і фактично адміністрація охороняли напіввоєнізовані формування, цивільні люди. Як це було у Дніпродзержинську? Це все було точно так же, як і повсюди, скажімо, в Україні це відчувалося. Дніпропетровщина відчувала, скажімо так, ну, найближче всіх, я можу сказати, так само, як і харків'яни. Тоді почалося вже спілкування, фейсбуки та так далі, і люди почали об'єднуватися, знайомитися, пішов обмін інформацією і так надалі. Дуже багато людей, які самі робили свій вибір, активно об'єднувалися, якісь такі, скажімо, групи ініціативні і були готові в будь-який час, моніторили ситуацію, що як відбувалося і так надалі. А чи були якісь сепаратистські настрої серед чиновників у той час? Ви знаєте, я так не можу, як би так сказати. Може, в душі хтось собі щось і гадав. Знаєте як? Хто куди? Але ми були чітко визначені. Люди було видно, хто чітко визначився, як і не чекає, як воно що повернеться. Коли ви вирішили для себе, що будете займатися, власне, пораненими, перші поранені, ми пам'ятаємо, пішли до Дніпра, до Дніпропетровської області вже в травні місяці, і це були важко поранені. Так. Ну, ви знаєте, я, скажімо так, я сама колись раніше, я дуже хворіла, я була прооперована неодноразово, я лежала два рази в реанімації. У 86-му році під час операції в мене була клінічна смерть, тобто в мене була зупинка серця на фоні больового шоку. Не так мені там підійшов, скажімо, наркоз. Все. І завжди, де я працювала, якби де були медичні заклади в структурі, я їм завжди опікувалася. Тому мені ця тема була близька.
Я давно знала Геннадія Олеговича Корбана, там інших, хто були в обладміністрації, я приїздила, там у мене були якісь пропозиції. Взагалі, тому що я бачила ситуацію там, що відбувалися в військкоматі і так надалі. Так сталося, що потім мені запропонували, вже мені вже кажуть, так ти вже у нас працюєш чи не працюєш, що ми вже. І тоді я перейшла. Ну, а згадайте, можливо, якісь епізоди діалогу, оскільки це вже фактично легендарна команда, хоча зараз розпалася Коломойського, Корбана, Філатова, Олійника. Якісь такі. Ну, оскільки це насправді той період цікавий вже, напевно, і для історії. Ви знаєте, я хочу сказати, це була унікальна команда, тому що були такі, скажімо, дуже такі, ну, критичні моменти, серйозні. Бувало так, що ми вже перестали, дівчата, хто там, який там був вже макіяж, знаєте, такі вже були події, що ти ходив без, там, без макіяжу зовсім геть, і ми казали, Боже, тут ми плачемо, що знаємо, що є загиблі, тут ми плачемо від радощів, що звільнили з полону, але атмосфера була така, вона настільки була робоча, не нервозна, що дуже важливо, коли якісь відбуваються серйозні події, це був і теж і мій завжди підхід як керівника, я багато років працювала керівником, якщо щось відбувається, щось таке важливе, серйозне, всі мають бути організовані і так надалі, а потім вже має бути аналіз ситуації. Як. Хоча є люди, на якого там гаркнули, чи що людина стушувалася, все, вона вже, знаєте, як уліточка, іде собі, порошкам получила, заховалась, я вже не вигляну. Різні приклади, комусь тонус, але це дуже було, скажімо так, дуже було ефективно. Ну от все-таки ви перейшли на роботу радниці голови облдержадміністрації, тоді Ігоря Коломойського. До цього ви були першим заступником міського голови. Чи не вважали ви це певним таким пониженням? Ні, ви знаєте, я вам хочу сказати, для мене важливо те, чим ти займаєшся, але коли були там розмови, посади, які запропонувати, то я сказала, у мене є принцип, да? Я не йду. Я нікого не підсіджую. Дайте вільну посаду, а потім далі розберемося і будемо розбиратися. Я навіть не пам'ятаю, спочатку я там декілька часів була чи якийсь фахівцем, я там, ну, рахувалася. Фахівець такого-то відділу. Тому що там посади радників було або заступників, було зайнято. Але я зрозуміла, що чому я не піду, да, наприклад, зараз там якусь можна було йти на посаду якогось заступника. Все, що чим я займаюся, я віддаюся повністю. Або треба робити це хорошо, розумієш. Для мене важливо, я сама собі, перш за все, важливий критик. Я не можу сказати, що я завжди там, є такі нюанси, коли я довольна на 100% якоюсь подією, там ще побакам. Але один із моїх самих перших керівників, він мені казав, пройшов день, ти маєш його ввечері проаналізувати. Якщо ти не знайшла якогось нюансу, до якого б ти самокритично і сказала, що це я не допрацювала і так надалі, не буде ні розвитку, не буде толку. Треба бути перш за все самокритичним для себе. Яке коло обов'язків у вас було на той час? А воно складалося все само по собі. По-перше, оскільки я була тоді головою призовної комісії, я постійно, дуже багато часу я проводила в військкоматі. І хлопці, які в'їжджали, я їм давала два номери телефони. І у мене йшов зворотній зв'язок з ними. Дуже багато спілкування, там проблеми, там. І чому я тоді зверталася? Я озвучувала проблеми. Наприклад, багато хлопців пішло в 25-ту бригаду. Коли вони телефонували з Амрусівки, я не знала, наприклад, там, я знала слово, що таке каремат, розбиралась, кажуть, нема палатка, ночуємо на землі, нема де ночувати, потім телефонують все там. Такого-то забрали в Амрусівську лікарню, у нього апендицит, прооперували, ліків нема. Сижу, думаю, так, до кого терміново звернутися? Я згадала про владика Донецький Маріупольський, Сергій. Я з ним була знайома раніше. Я знайшла його номер телефону, він мені каже,
пані Тетяно, ви не турбуйтеся. Я радий, що ви зателефонували, але я їм опікуюся. І так надалі кажу, дайте мені, у нього благодійний фонд ще був. Дайте мені, будь ласка, може зараз є, номер картки. Тобто, зразу я йому перерахувала від себе кошти. Я була спокійна, що хлопці, які попадуть в Амбросівську лікарню, що вони будуть там вже забезпечені. І дуже було важливо, щоб був зворотній дзвінок. Ти розумієш, що де відбувається, деякі потреби і так надалі. І така інформація, вона йшла, вода. Тому дуже велику роботу тоді зробив Фонд оборони країни. Ну, до речі, щодо інформації, яка йшла вода, я по собі пам'ятаю, ви мені зателефонували у 2014 році, я тоді працював у дещо іншому ЗМІ, і сказали, що один зі співробітників тодішньої нашої редакції, на жаль, загинув, ця газета сьогодні була. От, ви тоді в газеті так, сьогодні? Так, так. От як, в 66-му мобільному госпіталі. Як до вас надходила швидко ця інформація? Тобто це ж фактично неможливо опрацювати стільки, скільки стікалося кожен. Ви знаєте, я вам скажу, я про це майже, знаю вузький дуже круг людей, але в 90-ті роки я працювала керівником із одного великих підприємств Донецької області. Потім ще я працювала в Донецьку. У мене було дуже багато ще, крім того, знайомих цивільних. І це, мабуть, взагалі окрема тема про допомогу. Я думаю, це треба, може, колись буде про це розказати, тому що це майже ніхто не знає про допомогу тих людей, які знаходилися в цей час і залишилися на окупованій території. Тому що коли йшла мова про те, що подати, може, їх на нагороди і так надалі, вирішили поки не світити їх. Є такі, які залишилися ще там, є такі, які переїхали, але дуже велику роль тоді в об'єднанні саме зіграв Фейсбук. До речі, ви згадали, що досить так тісно співпрацювали і спілкувались дуже багато з тодішнім першим заступником голови облдержадміністрації Геннадієм Корбаном. Ваша оцінка його як постаті в історії на той момент? Я вважаю, що ця команда, вона дала вся взагалі, вона дала, скажімо, такий дуже важливий енергетичний посил всім не здаватися. Це дуже важливо. Ну, не для кого не секрет, були сепаратистські настрої в Дніпрі і так надалі. Але коли Ігоря Валерійовича призначили, він така дуже всім відома людина, харизматична, і спілкування з ним, коли це, на той час, я давно якби не бачила, не спілкувалась, але бачите, в мене, скажімо так, і улыбка зараз на обличчі. Це завжди була якась така, знаєте, значна така подія. Але може, хто забув, але всі тоді, помните, як у всіх було на устах. Що сказав Коломойський? Коломойський сказав, хотів би я побачити ту людину, яка спробує мені дати взятку. Пам'ятаєте? Навіть була така група в соцмережі, Коломойський віщається. Так. А потім як було? За сєпара гроші. 10 тисяч. Пам'ятаєте? Да. А ще було, що дуже важливо, скільки машин Приватбанку броньовані для перевозу грошей, скільки були передані. Теж вони виконували там такі різні функції і вивозили поранених машинами цими. Це така. А ще пам'ятаєте, коли в Маріуполі військова часть одна, вона отрималась тоді. І вони отримали премію від Ігоря Валерійовича. Це ж, якщо так згадувати, то дуже багато таких моментів. І, скажімо так, тоді було дуже багато дзвінків, як Дніпро. Але були такі моменти, коли сепаратистські блокпости вже були на той час, це місто називалось Красноармійськ, це зараз Покровськ, уже за Красноармійськом було сюди. І я вам скажу, є такі дуже багато речей, які відбувалися, які я пам'ятаю, як зараз. Тобто, коли сама евакуація, вона вистраювалася. Ніхто там не сидів, все було по ситуації, дуже оперативно. Тобто, першим, Геннадій Ліська, так, терміново визвав, провів нараду, швидкі, швидко направляємо куди. Так, в область всі, тоді Македонський був головою. Облздрава. Да, облздрава, все, він, так, територія, так, межова, їде, забирає тут, це і так надалі. Я, наприклад, дуже пам'ятаю, дуже чітко, першого з пораненням ока. І це ще був, я так розумію, травень 14-го? Ні, це було трохи там далі, але це був аеропорт,
І це був, да, це був з 3-го полка спецназу. До речі, я не так давно бачила командира 3-го полка, ну, теж розмовляла, як справу, я йому кажу, знаєте, я пам'ятаю, перший з пораненням ока, це був ваш. Точно, він зробив дзвінок, так, да, був такий все. Але мені зателефонував туди з Дніпра-1. Дніпро-1, до речі, зіграло теж дуже важливу роль. І теж в самої евакуації ще. Зателефонував, каже, ми приїхали в Селідово, тут перший мені зателефонував Юрій Бутусов. Каже, що Таня, там є поранений, все, даю телефон. Давай, телефоную, представляється, я морячок. Ну, розумію, що це позивний. Я морячок, Дніпро-1, поранення ока. Дайте терміново лікаря. Лікар там каже, у нас нема офтальмолога. Я швидко єднаю лікаря. Світлана Борисівна Устіменко. Що треба зробити? Світлана Борисівна мені перезвонить і каже, слухай, там нема ні капель для очей, треба терміново забезпечити. Його треба негайно для нас. Привезли його Дніпро-1. Вивезли, передали. Все. Тому з Дніпром-1 були такі комунікації, вони зіграли дуже важливу роль в аероевакуації, саме по цьому напрямку. От ви згадали про першого пораненого, а які емоції ви тоді відчували? Чи це була все ж таки робота 24 години на добу? Чи залишалося, скажімо так, чи залишався час для рефлексії? Ви знаєте, я дуже довго, я перший раз заплакала. Ой, коли збили Іл-76, коли я узнала про цю новину, це все. До цього я така стала, знаєте, якби, у мене такий характер, я ж багато ще працювала на виробництві. На виробництві ти працюєш, коли ще в умовах підвищеної там безпеки, опасності, то характер, він, якби, скажімо так, тренується вже на якісь там події і так надалі. Але спочатку, і в мене ще такий характер, якась подія зібрана, організована, все. У мене нема ні паніки, там, ні страху. Вже потім йдуть відходники. Ну, всі люди різні, різний тип там, нервової системи і так надалі. Але у нас бувало так, що коли друг на друга дивилися вже в обладміністрації, то керівництво сказало, так, ти йди поспи. Все. І обладміністрація – це було, скажімо так, повністю відкрите для всіх. Тільки на 7-й поверх, коли, і то ми знали. У мене питання, я заходила, не було там охорони, все, йдеш. Відкритий кабінет, куча народу, у Геннадія Олеговича, там заступ, ти йдеш, швидко сказав два слова, вийшов. Була дуже велика оперативність в цьому плані. Дуже рідко, коли були якісь там закриті наради, щось або це відбувалось так. Ви згадали про Іл-76, це більше 40 людей загинуло наших. 49, да, так, взагалі. Ну, майже 50. Угу. Але все ж таки до серпня місяця це були так, одиниці, можливо, десятки поранених, вбитих. Коли трапився Іловайськ, у вас не було такого шоку і розуміння того, чи не закрадалась така думка, що все пропало, як то кажуть? Ви знаєте, якщо в началі ще була якась надія, що це якось зупиниться, хтось на це може якось, ну, буде там впливати, розуміли ще, скажімо так, питання, що влада має робити якісь дії, все. Перше, коли збили Іл-76, прийшло відчуття, все, це вже справжня війна. Коли збили такий великий літак, збили його вночі, збили з нашої території, да, Луганськ – це Україна, все, це було вже таке, скажімо, таке відчуття, що це вже справжня війна почалася. Ну, Іловайська трагедія – це взагалі. Я вам хочу сказати, був ще такий момент дуже, скажімо, я про це не писала, все, як то знаєте, там хочеться написати, але воно оперативно такі події. У мене хлопці місцеві, я з ними дружу і досі, все, ми спілкуємося, підтримуємо зв'язок. Вони контролювали ситуацію на той час, там Волноваха, коли привозили поранених, вони мені телефонували оперативно, вони собі зробили чергування, зателефонували, що привезли 6 поранених, я там, хто, 93-тя, дай трубку, я знайомлюся з цим хлопцем, питаю, як ти, що, куди там повертатися, все, і вони мені кажуть, запиши телефон, от запиши, вони всім давали мій номер телефону. І це була така подія, вона ще до самої, уже Іловайський котел розпочався, от уявіть, я сижу там на 7-му поверсі, там і декілька людей. Обласної адміністрації. Да, обласної адміністрації, там керівництво, все, спілкуємося, і тут мені дзвінок на телефон.
Я беру слухавку, я бачу, що це в мене записаний саме цей хлопець 93-ї бригади, який вчора привіз поранених. Я їм кажу, що трапилося. Тобто я розумію, всі дзвінки були тільки про допомогу. Ніхто не телефонував, як в тебе справи. Все це десь ділося невідомо куди. І, до речі, скажімо, були в мене там такі друзі, там проїздом побалакати. І коли мені одна з ними каже, ти можеш відключити телефон? Я кажу, я не можу. Я не можу слухати там про загиблих. Я говорю, давай так, зустрінемося після війни. Все. Тобто, я кажу, так буде правильно. Все, у кожного, кожен пішов своїм шляхом. Скажімо так, ця ситуація в чомусь людей там розділила, а в чомусь об'єднала. І коли я його питаю, там, що сталося, ми підтримуємо стосунки зараз, він мені каже, Таня, нас розбили. Колону. Я кажу, яку колону? Ми йшли на прорив на Іловайськ. Я повертаюсь, де ти? Почекай. Я говорю, Геннадій Олегович, важлива новина. Я включаю гучномовець. Я говорю, повтори. Бистра карта, дивляться все. Але тут Геннадій Олегович зв'язується з Міністерством оборони, там ще ніхто нічого не знав. З однієї сторони, не можна когось там упрекати цьому, ну і так надалі. Ну ми вже розуміли ситуацію. Був ще такий нюанс на той час, да, скажімо, коли знали, що там вагонне депо, там в оточенні сидимо, розглядали самі різні версії. Я кажу, давайте зараз знайдемо, хто сяде на тепловоз, та й сама сяду, там вагони, в яких там возять або залізо і так надалі, ліс та сталі, він набагато прочніший. Та рванем туди і вивеземо пацанову літа. Все, говорю, знайдемо, нема такого, що і самі сядемо, поїдемо, тільки хтось, щоб мог регулювати цими питаннями. Хлопці сказали, не можна підійти, тому що всі під'їзди, всі рельси, все підірвано. І підійти до них неможливо. Потім ще, і коли ж оцей мені хлопець, да, там, він мені зателефонував і каже, я залишився на своєму Уралі, і ще залишилась, тільки я не пам'ятаю, чи Беха, чи БМП, ми не можемо зорієнтуватися, як нам куди. Я кажу, ти маєш телефон місцевих? Не маю. Зараз. Я телефоную тим хлопцям. Вони кажуть, ми вже чуємо, що йде обстріл, ми мчимо туди. Кажу, хлопець, який вчора, зараз стикує, вони кажуть, терміново скажіть, зворотньому напрямку, а хай йде туди, до дороги йде вниз, ми там підхватимо. І взагалі про роль таких людей, ви навіть не можете собі уявити, хто вивозить. От мені телефонують, кажуть, слухай, знайшли хлопця одного, а я їх тільки просила, давайте так, тільки когось підібрали, негайно, побрить. Все, тому що, коли приїжджали і сепари контролювали, зупиняли машини, ага, ти не бритий, вимучений, все зрозуміло, з машини. Прохання, ми їм там слали ці бритвені станки, все, що перше питання, бистро раз-два побрили, щоб він виглядав так само, як ви. Щось надіньте, якийсь спортивний одяг і так надалі. От один з таких, уже, скажімо, там крайніх моментів, телефонують, кажуть, знайшли ще двох. Офіцер і хлопець, вони 7 діб блукали, вони пили воду з лужи, вони такі вимучені, ще зрозуміло психологічно, але вони кажуть, слухай, їх буде вести наш місцевий мент, він буде в формі, все треба. Повезем, якому нам, везіть, кажу, там Дніпро-1 приймуть, тільки попередьте, щоб не прийняли цього мента, ви зрозуміли. Але були такі нюанси, де люди дійсно в чомусь конспірувалися, в чомусь... Такі були просто обставини. Тетяна Петрівна, таке питання, власне, до головної теми нашої програми. А як проходить взагалі процес евакуації з зони бойових дій? З ким ви співпрацюєте в цьому плані? Скажімо так, 14-15 рік ще тоді телефонували хлопці напряму. Дуже багато було дзвінків саме напряму, і дзвінки були самі різні. До речі, моє знайомство з Мінобороною стало в грудні 2014 році. Я там, як побувала перший раз, в мене був шок просто. Від того, що повна відсутність тихе життя, якесь відсутність відчуття війни. Я ж там мене в склад комісії включили по закупкам і сказали, оце ми тебе включили, а ти тут розбирайся по своїм всім темам, так якби.
Але цивільні лікарні, те, що вони там видержали на той час, ну це було просто. І не всі ж люди оцінені ще, не всі лікарі. Можете собі, величезний поток беженців. У когось тиск, у стрес, люди їдуть, там десь там залишилася родня. Тиск, тут інсульт, тут на грані інфаркта, лікарні переповнені, ліків і так не було, але це ліки для місцевого, тут везуть поранених. Щоб ви собі розуміли, це може буде і колись окрема тема, але жодний представник військової служби Міністерства оборони в 2014 році ні разу не був ні в одній цивільній лікарні. Це питання, яке я підіймала наприкінці грудня 2014 року. Так, і все ж таки до евакуації ближче, так, як, да. Як це тому, відбувається? Тому на той час ми працювали повністю самі. Телефонує Дімітров, Красноармійськ, Селідова, у нас і так надалі, просимо, вивезіть нам, їдемо на зустріч або який стан. Дуже велику роль ще зіграли на той час саме волонтери Дніпра, тому що дуже багато їздили там унікальний чоловік. Ольга Владимирівна, вона зараз відслужила, повернулася знову в лікарню, яка вона там головний хірург. Таких, що можна сидячого забрати, погнали в Курахова, привезли і так надалі. Але всі ці комунікації були вони, якщо брати евакуація по землі. Потім дозвіл на підйом вертольота давався тоді в нашому оперативному командуванні. Але ту роль, яку зіграв аеропорт, наш. І на той час, і продовжується зараз, я вам скажу, це має бути окрема тема. До відома я скажу, що аеропорт, який в Харкові, він не приймає військові вертольоти, він не приймає, скажімо, поранених самоліти. Це відбувається в іншому місці. І була така ситуація в грудні минулого року, але зараз зовсім інше спілкування з Міноборони, іде обмін інформацією, що я знаю. Ну, всі знають. Мене ніхто не питає вже з 2014 року, хто вам це сказав. Знаєте, тому що я ніколи не скажу. Я кажу, давайте суть питання розглядати. Тому знаю, що я не скажу, інформації я отримую дуже багато. Але зараз іде спілкування яким чином? І так відбувається дуже давно. Я отримую інформацію від головного хірурга операції об'єднаних сил. Я отримую інформацію оперативно, вона йде цілодобово, я можу вночі спати, там такі випадки вони йдуть. Але тільки що відбувається таке, що потрібно організовувати евакуацію, лунає дзвінок і починаємо займатися. Яку велику роль ще зіграло Дніпро в евакуації поранених? Починається з 2014 року, першого, кого ми отримали з дуже важкими опіками, це був Женя Масян, ми йому тут ще й свадьбу зіграли, це ж така цікава подія. І зараз він в прошлому році він повернувся служити в 79-ту бригаду. Пройшов дуже важку реабілітацію, все. Тобто, враховуючи підхід наших лікарів, їх досвід, професор Слісаренко, він унікальна людина, він як лікар, фахівець, вся його команда така. І було прийнято рішення, ми запропонували самі, Міністерство оборони, всі з опіками із цієї зони операції об'єднаних сил поступають в Дніпро. Всі поранення очей також йдуть на Дніпро. Надалі лікарня Мечникова, йдуть поранення голова, якщо комбінірована травма, політравма, є поранення очей. І тут ще враховується напрямок, де є погода. Тому що, наприклад, із Маріуполя неможливо піти в Дніпро. Але із Маріуполя можливо, коридор є і можливо піти на Харків. Тобто тут взагалі є самі такі різні варіанти. І ще із зони ОС всі з пораненнями кісті, всі йдуть до нас в мікрохірургію, відділення хірургії кісті. Наприклад, вчора я отримала інформацію, хлопець отримав травму, зараз йде підготовка, зимовий період і так надалі. Молодий, там 93-го року, я отримав важке поранення пальчика. Ми боремося, кожен пальчик. Якщо є 5 пальців, вони мають всі робити. Тобто, підтримали цю мою пропозицію, головний хірург на той час Міністерства оборони, зараз це головний медик, він підтримав, що всі пальці і так надалі. Бо я йому казала, приїхав з іншої області, десь травматолог взявся лікувати. Немає травматологом, я кажу, шановний, ви ж є?
і хірурги, ви ж поділяєтеся, наприклад, загальна практика, торакоабдомінальний або ще якісь за спеціалізацією, скажімо так. Тетяно Петрівно, залишається багато питань, але часу, на жаль, давайте, вже не залишається. Нема. Я думаю, не остання наша розмова. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувались з радницею голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Тетяною Губою. На все добре.